Ще навесні покрівлю навчального закладу зіпсувала негода. Нині ж тут виблискує європокриття. Проте змін очікують і у внутрішніх класах навчального закладу. Школа готується до прийому дітей в новому навчальному році. Зараз тут тривають ремонтні роботи, проте робітники обіцяють встигнути все до 1 вересня. Класи для наймолодших та просторі коридори – це те, що зараз ремонтують робітники. Автівка із черговим інвентарем зупинилася на шкільному подвір'ї. Це матеріали для оздоблення. Зробили євроремонт на 2-му поверсі, в цьому році вже роблять на 1-му. От перший клас роблять вже так більш сучасний. Закупили нам 2 кабінети в тому році, планують ще в цьому році знову 2 математики і суспільних дисциплін, а в тому році фізики, хімії, біології. Ну, ми задоволені. Зустрічає шкільний ганок із сучасною вимощеною бруківкою. При вході до школи колони оформлять художнім розписом. Загалом, кажуть педагоги, усі ці зміни для школярів, що цьогоріч переступлять поріг закладу. Народжуваність в селі збільшується, а з нею і кількість першокласників. Перший клас – 27 дітей. У нас пішла вже тенденція, що збільшуються класи. Знаєте, є 29-27, і от вже знову 27 іде в перший клас. Цьогоріч на навчальні заклади Розсошанської громади виділили близько 3 мільйонів гривень. Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини.